Слава Україні! Вже понад 50 днів точаться важкі, запеклі бої за Україну та за Маріуполь. Це майже 1200 годин безперервної боротьби з переважаючими силами противника. Наші бійці творять неймовірні речі, які виходять за грані можливого. Знищено 46 танків, підбито 27, підбито та знищено 69 БМП та БМД, 30 БТРів, тайфуни, рисі, тигри, вантажні автомобілі, легкові, БПЛА, катер, літак. Поранено та вбито більше 2000 одиниць ворожої піхоти. Це означає, що кожні 3 години підбивається ворожа техніка, а кожної години знищується до 2 окупантів. Скажіть, чи є на цьому світі хоч одне місце, де точаться такі важкі запеклі бої? Скажіть і спробуйте собі уявити, що відчувають військові, які борються під постійним ворожим вогнем з танків, артилерії, авіаційними ударами, іншими засобами вогневого ураження. І це все робиться в повному оточенні та без належної підтримки. З кожним днем боїв оборонців міста стає менше, але вони вгризаються в бетон, вриваються у землю, стають божевільними, щоб витримати все це пекло, але знову і знову піднімаються, стають на повен зріст і йдуть нищити окупанта. Нищити окупанта, якому неможливо пробачити усі ці злочини. Ми дякуємо, ми відчуваємо підтримку українського народу. Ми впевнені, що нас не зрадять, що нас чекають. Та ми не перестаємо битися. Нам прикро слухати припущення про те, що деблокада неможлива. Що ми отримали підкріплення в той час, коли нас стає менше. Нам набридло слухати аналітиків, що прикриваються приємними словами і ливить заспокійливе на вуха українців. Нам важко дивитися статистику серед жертв мирного населення України, де не вказано жодного слова про Маріуполь. Нібито ті жінки, діти, інші люди, що стали жертвою російського терору, загинули, а ніби ще живі. Я дуже хочу, щоб кожен українець нарешті зрозумів, що криється за фантастичною мужністю наших військових. Це віра в побратимів та своїх командирів. Це віра в краще майбутнє нашої країни. Віра в український Маріуполь. Незважаючи на всі перепони, які були на нашому шляху всі 8 років з дня створення нашого підрозділу, а це заборона на навчання з натівськими інструкторами, це заборона на постачання зброї, це легенди про фашистів. Ми стоїмо далі, ми будемо битися, бо Маріуполь – це Україна.